Стабільність теплопостачання в зимовий період. У комунальному підприємстві «Черкаситеплокомуненерго» заспокоїть містян щодо відсутності водопостачання у деяких районах. Наразі спеціалісти не латають, а комплексно ремонтують мережі, оскільки на деяких ділянках термін експлуатації їх вичерпався, пояснює очільник підприємства Павло Карась. Зокрема, проблемною є центральна частина міста. Наприклад, ділянка біля Податкової, там за останні роки було, за останні два роки, чотири порива. Ну так, ну, там це багато. В будь-яку хвилину ми чекали проблем на Дашкевича. Там мережа втратила всі свої параметри. Аналогічна ситуація по Хрещатику, туди далі в сторону університету. Тобто це ті ділянки мереж, які треба було замінювати, тому що це несло загрозу. Ми фактично під час гідравлічних випробовувань там були постійні пориви, тому було прийнято рішення, враховуючи ситуацію і враховуючи військовий стан, завершити ці роботи. Також плануються роботи по вулиці Гагаріна, Героїв Дніпра та Сержанта Жужоми. Тому з 18 по 20 липня у деяких багатоповерхівках мікрорайону Митниця буде відсутнє гаряче водопостачання.